полювали на ППО та здавали дані військових. У Запоріжжі затримали агенток російської ФСБ. За інформацією українських спецслужб, одна з фігуранток передавала прізвища та номери телефонів своїх родичів, бійців ЗСУ та їхніх побратимів, які нині воюють на передовій. Водночас інша зрадниця фіксувала місця тимчасового базування особового складу та військової техніки ЗСУ та намагалася виявити локації зенітно-ракетних комплексів ППО на прифронтовій території області. За даними СБУ, за кожне виконане завдання росіяни платили жінкам 6 тисяч гривень. У поле зору російських спецслужб українки потрапили через підписку на російські телеграм-боти, які збирають розвіддані про ЗСУ. Під час обшуків обох зломисниць вилучили мобільні телефони, які вони використовували для комунікації з агресором. Наразі агентки ФСБ перебувають під вартою. Їм загрожує довічне ув'язнення.